Доброго ранку, любі телеглядачі! Прокидайтеся разом з нами. Наш творчий ефір триває, як ми обіцяли. До нас на гостини вже завітали надзвичайно творчі, талановиті чоловіки. А будемо говорити ми сьогодні ось про що. Вже завтра, 31 жовтня, у Черкасах, у будинку культури Дружби народів, відбудеться концерт «Gospel United», захід присвячений святу реформації. Саме про цей концерт ми і поговоримо із нашими гостями. А завітали до нас, хочу сказати, хто. Це Валерій Біляєв, голова координації ради руху реформації у Черкаській області, а Влад Бєлік, він же вокаліст, співак, і Микола Євпак, заслужений працівник культури України. Доброго раночку вам. Доброго ранку. Пане Валерій, ну, хотілося б спочатку почути, чому в Україні почали відзначати свято реформації? Тому що 500 років тому в Європі ця реформація відбулася успішно. Вірніше, вона розпочалася успішно і продовжилася. Європа вийшла на високі рівні в економіці, в просвіті. І це спонукало нас взяти їхній досвід і розпочати його в Україні. Вони нас надихнули. Так, а розкажіть взагалі, будь ласка, що це таке за реформація для наших телеглядачів? Можливо, хтось не знає. Рух реформації – це всеукраїнський рух. Він існує в кожній області України, поки що, окрім Криму. Але надалі буде і в Криму. Ціль його, об'єднавши зусилля протестантських церков, сприяти тому, щоб в усіх сферах суспільного життя ми подолали ті проблеми і кризи, з якими ми зустрічаємося сьогодні. Тобто ми не беремо на себе роль політиків, які, скажімо, могли би в цьому нам допомагати, і деякі з них це роблять. Але ми, як громадяни, як християни, робимо свою роботу сумлінно для того, щоб наша держава стала кращою. Зрозуміло. А ось цей концерт, я так розумію, що там буде об'єднання кількох типів музики, так? Ось, наприклад, на сцені буде великий хор та естрадно-симфонічний бенд, так? Що це за колективи? От, чи могли ми бачити їх раніше? Взагалі, раніше не об'єднували так зусилля декілька конфесій, протестантських конфесій, як на це свято. Вірніше, ми мали спільні заходи протягом 2 років, ми об'єднували свої зусилля, але саме на сцені, саме в цій справі ми не об'єднували зусилля так, як це буде 31 жовтня. Там будуть представники 3 конфесій протестантських, і вони об'єднали себе в хори, колективи музичні, ціль прославити Бога, ціль ознайомити черкащанина з цим стилем, з такою чудовою музикою і співом. Тому це вперше. Це вперше, але не востаннє. Ну, захід називається Gospel United. А ми знаємо, що Gospel – це такий особливий напрямок у мистецтві. І раніше він його зараховували до церковного, зараз вже він і естрадний, так я розумію? От, Влад, що для тебе означає, коли ти виконуєш у цьому стилі пісні? Ну, по-перше, хочу відмітити, що я в цьому стилі ще не настільки довго. Взагалі, я естрадний співак був усе своє життя. І я в стилі gospel, я відчуваю, що це та музика, яка дуже мені лягає на душу. Для мене це як молитва до Бога. Я можу таким чином до Бога звертатися, можу з ним спілкуватися. Це таке злиття слів, тобто молитви і музики воєдино. Це так звучить дуже для мене, дуже-дуже як на душу лягає, і це мене друзі якось запросили прийняти участь в гурті прославління. І таким чином я зараз тут. Це і така спокійна музика, так? Не обов'язково спокійна. Це може бути і емоційна, навіть дуже емоційна музика. Може бути і дуже спокійна музика. Це в різних ракурсах ми можемо дивитись просто і звертатися до Бога, ну, з різним настроєм, можна так сказати. Ну, тут спеціально до цього дійства трошки змінили так свій музичний напрям, так свої музичні якісь вподобання. Це чому змінювати? Це не те, що змінювати, це просто мені так захотілось. Ну, тобто мені це сподобалося. Я це спробував свій час, так, це було ще трошки більше, ніж півроку тому. Я це спробував, заспівав, мене запросили до церкви.
в якій я і зараз і ходжу туди, і виступаю там, служу, тобто в ній. І мені це дуже подобається. Я досі там. Так, а виконувати пісні можна самому чи, можливо, колективом, вдвох, втрьох? Ну, це взагалі, ну, в нашій церкві це такий стандартний живий колектив, де ми виконуємо ці всі пісні. І це можна виконувати як і акапельно. У нас є багато там просто вокалістів, не обов'язково там музикантів, які чисто на інструментах грають. Можна, щоб співав хтось один, тобто це абсолютно не принципово. Миколо, ми знаємо вас як джаз-виконавця, так? Ви вже неодноразово чули на джазових днях, бачили, слухали. А тут дещо по-іншому ви зможете себе проявити. Чи пробували, чи експериментували ви саме у такому музичному стилі? Чи це буде вперше у вас на цьому концерті? Ну, ви знаєте, що музика госпел має своє коріння від спірчуелса. Так, як і джаз пішов від спірчуелса. Народної негритянської афроамериканської музики. Тому в нас поєднує цей стиль. Це госпел переводиться як євангельська музика, вид християнської музики. Він ближче, можна сказати, до широких верст населення. Поєднання народної музики, джазової музики. І з євангельськими текстами це доносить більше Євангелії, ближче до більш широких верст населення. Я свого часу був запрошений у міжнародний проєкт в Германії, Німеччині, де талановитий композитор і керівник Павло Шабан такий зібрав колектив великий, хор і оркестр міжнародний. І він працює іменно в джазовому стилі. Він, до речі, був і в нас, і в Черкасах. З цим оркестром і хором ми гастролювали і в Німеччині, і по Україні. Багато міст приїхали. І в Одесі, і в Херсон, Миколаїв, Рівно, Львів. Так що зараз в Черкасах спроба організувати такий самий напрямок, хор великий, оркестр естрадно-симфонічний. То я з задоволенням прийняв запрошення спробувати теж прийняти участь в цьому колективі. Хотілося б ще відмітити, що в таких масштабах не просто в стилі госпел не було ще виступів, а взагалі навіть в таких масштабах просто естрадних виступів на сцені на Черкащині ще не було, я думаю, ніколи. І це буде і оркестр, де буде і симфонічна група, стандартний бенд і буде ще хор. І тобто це буде дуже так жирно, дуже смачно і достатньо професійно, хочу сказати. Тому всіх запрошуємо, і це, ми впевнені, вам дуже-дуже сподобається. Тобто абсолютно кожен черкащанин може відвідати цей захід? Так. Так, ми дуже вдячні вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що розповіли про таку цікаву подію, яка відбудеться у нашому місті. Хочу сказати, друзі, що це вже буде завтра, 31 жовтня о 19:00 у Дружбі народів. Так, і наші гості, ви можете їх не тільки побачити, як зараз, але і почути так їхню музику. Спасибі вам за те, що завітали до нас.